Слава Богу! Важливо слухати і чути Боже Слово, навчитись відчувати в серці Божий Дух, навчитись розуміти задум і Господню волю, відкривши розум, серце і свій дух. А Дух говорить, Він весь час говорить, часом кричить до твердої душі, буває, тихо потішає серце вгорі, а часом мовчки щось навчає у тіші. Вслухаюсь в слово, Дух не раз віщає, попереджаю, що тривожить свій народ. Вітри подують, буні, тож тримай, що маєш, щоби твого вінця не вхопив би хто. Вітри подують, Боже, дай відкрити свій розум, зрозуміти слів цих суть. Чи може хто тоді зуміє тіло вбити? Чи то на церкву і вибрані гоніння враз прийдуть? Вітри подують. Я мимоволі згадаю картину. Павло як в'язен, корабель і страшний шторм. Надію втрачено, розбиті мрії, віра. А що ми скажемо, як прийде враг Лідон, коли навколо ні до кого буде бігти, коли не стане під ногами твердої землі, коли не допоможе статус, бізнес, не треба буде голосити заяв і слів, коли подує вітер, лиже учення, здорових слів сприймать не буде світ, коли зневажать і сплюндрують Боже імення і проміняють на путь грошей в гаманці. Чи зможемо, як Павло, сказати, не бійтесь, не згинемо, хоч розіб'ється і корабель? До кого в сні сам ангел з неба зійде, щоби підтримати всю церкву, дім, тебе? Чи знайдем віру в серці нездолану, як шторм на морі заливатиме човен, коли насиплють сіль на свіжу рану, і зрадить той, кого другом зовеш? Коли подує вітер зрад розбрату, і стане мало єдності та простоти, коли з лукавством брат піде на брате, нездатні в гордості сказати слово «прости». Чи вистачить терпіння, віри, сили, не впасти в відчай, устояти до кінця? Без крику «Господи, ратуй, бо гинем!» Навіть тоді, як відбиратимуть життя, коли поставлять перед вибором нестерпим Христос чи діти, Бог або сім'я, навіть тоді, дивившись в очі смерті, лишитись вірним до останку, до кінця. Вітри подують. О, Господи, дай сили настільки сильно полюбити голос Твій, коли ж прийдуть часи вітрів і линуть сливи, щоб твердо зміг стояти фундамент мій, зміцняти віру молитвами, словом, ділом і маслом Божим збагатити свій запас, звіщати вістку про Господню волю сміло, допоки Дух віщає благодаті час. Допоки тиша і життєве море не штормить, важливо запастися Божим Словом, коли ж прийде випробування чи невдачі мить, достойно і без нарекань пройти у ту дорогу. Амінь.